Він був різкою та стриманою людиною одночасно, колекціонував зброю та захоплювався археологією. Це все, що знають про характер і приватне життя Олександра Поля. Натомість про його підприємницьку діяльність написано десятки книжок і наукових статей. 1 вересня в Національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького у день народження Олександра Поля ще раз розповіли про його діяльність і розвиток краю. Народився Поль 187 років тому. Згодом Катеринославську губернію із сільськогосподарського регіону перетворив на промислову, заводську та гірничу столицю всієї імперії. Активне вивчення його життя почалося із кінця 90-х. Тоді ж дослідники знайшли будинок, де мешкав Поль із родиною. Зараз це площа Соборна 10. І нещодавно дослідниця постаті Поля Валентина Лазебник знайшла нові джерела, які можуть розповісти більше про те, якою ж людиною був Олександр Поль. Перше ми проводили такий день Поля в історичному музеї в 1997 році. І це 22 роки пройшло з тих пір. І сьогодні ми можемо з упевненістю сказати, що ми недаремно робили ці справи, пошуки інвесторів, як російських, так і іноземних, для розробок Криворізької Руди, бо це була основна його діяльність. Це те, що, про що казали, он оживил край і воскресил Екатеринослав. Це дійсно було так. І це було іще хобі. В нього було це колекціонування. Він збирав спочатку зброю, а потім археологічне дослідження не вів, але він купував і просив Яворницького, яким був особисто знайомий, допомогти йому у розкопках археологічних. Є спогади Ольги Семеновні Поль в історичному архіві Санкт-Петербурга. Але я тільки про це дізналася. Тобто, можливо, можна це пошукати.